Знову весь день у моніторі. Видихай. Slot City. Шанс там, де ти. Трохи більше року тому, коли окупували не лише правий берег Херсонської, а й Харківську область, ми вперше заговорили про те, що час у цій війні грає на Україну. А пропагандисти тоді сміялися. Мовляв, який час каструлі ваша армія навіть у бойові порядки для наступу збудуватись не може. Попытки контрнаступления мы фиксируем и на Харьковском направлении, в районе Харькова, Балаклея и Изюма. Но там дела у киевского режима обстоят еще хуже, чем на юге. В результате массированного огневого поражения российского не могут построиться в боевые порядки в районах сосредоточения. А все спроби просування вперед обов'язково закінчаться цілковитим провалом. Откровенно, наступательного потенциала у них не было. И на Харьковском, и на Луганском, на Донецком операционных направлениях. На Николаевском есть явный успех. И вооруженные силы России совместно с народной милицией, там, с музыкантами, со всеми, кто участвует в этой операции, довольно-таки уверенно движутся вперед. Под Херсоном все нормально. Понимаешь, в окопах все нормально. Хохлов бьют везде. Они нигде не смогли ножа засунуть за последние 2 недели в нашу оборону. И все справді закінчилося провалом. Что правда, не для ЗСУ, а пропагандистов. Будут приложены максимальные усилия, чтобы все вложенные средства вооруженные силы Украины себя оправдали. Поэтому тут, возможно, и будут какие-то технологические новинки, о которых мы пока даже и не в курсе. І це була слушна думка, адже час грає на Україну зовсім не тому, що так хочуть люди, яким ця країна не байдужа. Ні. Справа в тому, що з початком поставок західної зброї можливості ЗСУ зросли в рази. Росія напала на армію практично без ППО, з радянською артилерією, дефіцитом БК. І все одно бліцкриг провалився. Ті, хто розраховували, що нас будуть зустрічати цвітами, ну, це одна із головних ошибок, которую мы очень остро почувствовали в первые 5 суток. Теперь же силы обороны Украины стают сильнейшими с каждым днем. Згадайте часы, когда и хаймерсы сдавалися чимось на кшталт вундервафе. А теперь ось у Держдепі, зважаючи на все, и на атакамси для Украины зважилися. Байден близок к принятию решения о передаче Украине ракет «Атакамс». Решение может быть принято в ближайшее время, заявил один из высокопоставленных сотрудников администрации Байдена. Если раньше после каждой такой заявы у Кремля трясли червоными линиями або наливали Медведеву подвійну порцию горілки заради максимально грізної відповіді, то зараз стоїть підозріла тиша. Тобто Путін і компанія, схоже, змирилися зі стратегічним провалом. Що зазначили, до речі, навіть окремі пропагандисти. То есть, ну, как бы что-то должно следовать. Ничего не будет следовать. Понимаешь? Мы, как ты понимаешь, это к, за красными линиями, это к Маше Захаровой. Ну, снарядов миллионы переданы, танков сотни уже, там скоро по 1000 будет, там артиллерии сотни, там урановые снаряды с объединенным ураном для челленджеров уже переданы. Ну, все будет передано, поэтому к этому никакой реакции от нас я не жду от слова вообще. Це свідчить лише про те, що так звана демілітаризація України, заради якої, власне, і розпочинали велику війну. Президент всім російським язиком, хто глухою, кого з пам'яттю плохо, сказав нормально, денацифікація, демілітаризація всіх. Тільки повна денацифікація, повна демілітаризація. Не просто провалилася, а навпаки призвела до прямо протилежного процесу. Армія України не розвалилася, як обіцяли по телевізору в перші дні. Я считаю, армия выполнила свою задачу по демилитаризации страны, разгромив основные силы, технику вооруженных сил Украины. Россия за считанные часы высокоточным оружием вывела из строя украинскую военную инфраструктуру, объекты ПВО, военные аэродромы и авиацию. А стала куди сильнішою. И Путин у глубині души чудово розуміє, які проблеми та виклики чекають на нього особисто і країну в цілому в майбутньому. А тому вже зараз починає, що називається, стелити соломку. Мовляв, Росія і не збиралася воювати. Просто її спровокували. Спровоцировали ще цей конфлікт на Україні і воспользовались этим. Я думаю, что это вообще целенаправленно все делалось для того, чтобы создать дополнительные условия для ограничения нашего экономического роста. Але відмазки діда, як завжди, розраховані виключно на російську аудиторію. Так, аби Ванюш на дивані на порожньому місці підбадьорити. А бадьорити народ безумовно треба. Адже з урахуванням того, що, як ми вже говорили, час грає на Україну, розрив між гаслами по телеку і реальністю з кожним днем все сильніший. Ми воюємо
не с украинцами. Мы воюем с нелюдьми, с нечистью, с нацистами, с людьми, потерявшими Бога. Поэтому победа, она нам необходима. Мы победим. А потом вновь сжалимся, будем сердобольны. Ось так приходить ура-патріот із роботи додому, зварив пельмешки та сідає біля телевізора, аби про перемоги країни послухати. І йому цих перемог накидають щодня повну авоську. Країна і правда фактично труп. Или призрак, оставшийся от некогда великого государства. Их наступательный порыв фактически сошел на нет. Об этом наш Верховный говорит. Ага. Ход военных действий, благодаря еще раз мужеству наших солдат и офицеров, он уже задан, он предрешен. Але є нюанс. Усі вони, у сенсі перемоги, чомусь лише у майбутньому часі. Тобто обов'язково переможемо, але не зараз. І глибинний народ спокійно чекає місяць, два, три. Але коли Росія замість розширення навпаки системно здає території, тут вже кожен недобре запідозрить. Противник дает, противник идет волнами. Но юг, Работина, мы удерживаем, это первая позиция. Вторая позиция, очень важно, то, что мы сегодня удерживаем главенствующие высоты, справа и слева. Противник просто как воронку заходит в эти в эту ловушку, можно сказать. Свіжий приклад на цю тему із селищем Роботине у Запорізькій області. Останнє, завдяки старанням пропагандистів, перетворилося майже на Брестську фортецю. Противника ситуація ахова. Они еще в первой линии обороны пока не подошли. Они пока еще, можно сказать, передовые наши дозоры сбивают с позиций, причем с переменным успехом. Хоча насправді чмоні втекли з Роботиного ще наприкінці серпня. Але приховувати очевидно стало вже неможливо. І в Кремлі, почухавши ріпу, вирішують зливати в Останкіно новий темник. Мовляв, армія не програла, а просто відступили на більш вигідні позиції. А селище Роботине, як і сусідня Новопрокопівка, виявляються не дуже вже й зручні, і взагалі якось не особливо й потрібні. От там Роботина, от там зараз спорять, у кого Роботина, під ким Роботина і так далі. На Роботина то світ клином не сошовся. От коли вони скажуть, що висоти вокруг Роботина під ВСУ, ага. От тоді, мабуть, нам треба буде побеспокоїтися. Я був в полі зрення Роботина на передових позиціях в лісопосадках, оно в такій котловині. Висоти тримають наші. І даремно пропагандисти думають, що народ настільки тупий. Люди починають задаватися питанням, от як можна обіцяти захопити всю Україну? Люди-то считать в общем умеют, и они прекрасно понимают, кому достанется по итогу при любом раскладе большая часть территории Украины. И она должна достаться нам без демографического ресурса, без трудоспособного населения, по возможности. Якщо навіть невеликі селища на півдні Донецької та Запорізької області не вдається втримати, виходить абсурд. Якщо почути базікання по телеку, то Росія попереду всієї планети. Ми, в общем-то, воюємо, ну, практично самі з собою. Мы воюем на родной земле, это война на нашей родной земле целиком и полностью. Вот, война должна закончиться победой. А насправді навіть найручніші мапочки ниють про складну ситуацію на фронті. Но есть и плохие новости. Опытное, что у Авдіївки позорно здано, и теперь под военные крысы, как обычно, скрывают. Противник сделал повторный удар, используя всю ту же тактику малых групп и продвинулся вперед, потеснив нас. Изменения на карте есть, бои перешли в опытное. При плохом раскладе утрачены результаты многомесячных усилий по выковыриванию противника на ключевом участке, непосредственно примыкающему к Донецку. І якби проблеми були лише на фронті, ми б, можливо, і не порушили б теми сумнівних перспектив Росії. Але правда в тому, що путінський рейх почав сипатись тупо скрізь. Беремо, наприклад, не фронт, а геополітику. Росія починала спецоперацію навіть заради нового світового порядку. Йде виробітка основ, принципів гармоничного, более справедливого, социально ориентированного и безопасного миропорядка, альтернативного существующему или, можно сказать, существовавшему до сих пор однополярному мироустройству. Де ціла низка країн, побачивши міць нової імперії, повинна була впасти на коліна і мріяти про протекторат Москви. Але натомість усі побачили переоцінених чмонь, і реакція на слабку Росію не змусила на себе довго чекати. Про те, як Китай на офіційних картах вже позначає російську територію як свою, ми розповідали в минулій програмі.
Китай обозначил на карте спорный СРФ остров своим, Москва фактически промолчала. І не встигли в Кремлі відійти від однієї зради, як з'явилася нова. Те, що в Москві прийнято називати «подбрюш'єм», загорілося знову. Вірменія, поки що на секундочку член ОДКБ, прямо звинуватила Москву у зливі Нагірного Карабаху. Мовляв, ставка на союз з Росією була помилкою. Премьер-министр Армении Никол Пашинян назвал стратегической ошибкой зависимость страны от России в сфере безопасности. По словам Пашиняна, российские миротворцы перестали контролировать Лачинский коридор. В связи с этим премьер не исключает, что армянский народ может проснуться и увидеть, что России больше здесь нет. Буквально тут же влада Вірменії погодилася на навчання з військовослужбовцями США, чим розжарила скріпні місця ура патріотів до краю. Пісков із Лавровим на випередки почали верещати про недружні кроки Єревана. Прес-секретар президента Росії Дмитрий Пісков прокоментував план США і Армении провести совместные военные учения. Безусловно, это вызывает настороженность. Такие новости, особенно в нынешней ситуации, будем глубоко анализировать и отслеживать ситуацию. А пропагандисти дістали методички зразка 2014 року та просто замінили Україну на Вірменію. Армения явно идет на обострение отношений с Россией. К сожалению, ничего хорошего из этого не выйдет. Так-так, и про то, что нет такой страны, и про развал без России, все это мы уже чули 100 раз и хорошо знаем. Армения не состоялась как независимое государство. Размер страны, географическое положение, отсутствие ресурсов изначально делали этот государственный проект обреченным на неуспех. Существует всего три варианта – стать частью Ирана и исчезнуть медленно, стать частью Азербайджана и исчезнуть быстро, стать частью России и сохраниться. Але ой, є скромна думка, що крім бла-бла-бла, Кремль нічого змінити не зможе. Армія загрузла в Україні і ледве там відбувається. Тобто другий фронт Росія точно не вивезе. А тому залишається лише безпорадно погрожувати. Жорстке представлення послу Армении в Москве Вагаршаку Арутюняну, а его вызвали в МИД, было сделано из-за визита супруги Пашиняна в Киев. Вот она, Акопян, пожимает руку Зеленского. Пашинян предатель, и это предательство должно быть наказано, и чем быстрее, тем лучше. У глибині душі, добре розуміючи, що реалізувати ці погрози навряд чи вдасться. І так, якщо Вірменія в результаті змінить вектор, то це поставить хрест не тільки на ОДКБ, а й стане прикладом для інших країн регіону. Тобто Путін уже отримав двох нових членів НАТО на західних кордонах. Главы МИД Швеции и Финляндии подписали протоколы о вступлении в НАТО. Теперь НАТО может отримати союзников и на південних кордонах. И так и хочется уточнить, как там обещанка відсунути альянс на межі 97-го року. Эта операция, она входит в рамки того, о чем мы всегда говорили. Вернуть Соединенные Штаты и дислокацию войск Соединенных Штатов и НАТО к 97-му году с одним только уточнением. Убрав американские базы ядерного оружия из Европы. Самим хоч не смішно тепер від таких хотілок. А відповідь очевидна. Робити переможну міну за вже програної гри і путінським боярам і пропагандистам все складніше. А тому від безвиході вони починають звинувачувати у зраді та гризти один одного. І дивитися на такий контент без посмішки просто неможливо. Слышь ти, матом моєго президента посилавши, що ти в моїй стране делаєш? Кто тебя сюда привез? В каком ты статусе? То есть Татьяна Монтян использует терминологию укронацистов. Вот эта антисемитская тварь, приехавшая в мою страну со своими бандеровскими идеями, тут вякает. Ось тут, например, Соловьев накинулся на целую группу медийных коллаборантов из Украины. Мовляв, насправді все эти новороси не иначе, как криптобандеровцы, а их деятельностью мають займатися силовики. Заигрались, сволота криптобандеровская. Значит, вы призываете теперь к расправе над тем, кто вам не нравится. И вы берете на себя полномочия решать, кто есть кто. Кто есть истина в конечной инстанции, это получается вы. Живущий вне правового поля российского государства. З урахуванням медійності Шептуна не здивуємося, якщо той же Губарєв або Царьов з Монтян згодом опиняться в російській в'язниці. А привід легко знайдеться. Колись суперзірка ДНР із позивним Ташкент не дасть збрехати. Екс-міністра ДНР приговорили в Москві к 3,5 годам колонії за мошенничество. І це ще один доказ, що зрадників ніде не люблять. Боялися бандерівців, а життя зламає якийсь Соловйов. Як то кажуть, за що боролися, на те й напоролися.
Вангує, мене ще трохи, і дітки російської весни масово побіжать із Росії. Не в Україну, звісно, одразу, а у нейтральні країни. Аби звідти показово покаятися з надією колись повернутися додому. Але очевидно, що буде вже пізно. Адже обравши російський світ, потрібно насолоджуватися ним повною мірою. І до кінця. Як на болотах святкують День знань? Пропаганда замість освіти. І чому діти в Арефії в особливій зоні ризику? Ідеологічний тиск на російських школярів з кожним роком тільки посилюється. Путін наращував рейтинги на постійному цьому обращенні до Второї мірової, унікальній ролі совєтського солдата, воїн-освободитель, все остальное. Зараз, коли йде текуща, настояща війна, понятно, что все эти отсылки уже и исторические, и текущая военная пропаганда, она вся служит интересам этой войны. Ось бункер не виліз, аби вчергове втовкти школярам у голову важливу думку і остаточно закріпити у підростаючих умах міф про непереможність Росії. Ми абсолютно були непобедимі. І зараз таким являємося. Чрезвичайно важлива річ. Тому не варто потім дивуватися, коли молоді люди ретранслюють подібні думки на свій лад. Просто везде будут российские флаги, и все будет Россией. И все будет замечательно. То есть россияне будут купаться в фонтанах Парижа, Лиона, Марселя, Бордо? Французы станут россиянами. Французский административный округ. Поэтому я предлагаю им вступить в Российскую Федерацию. У той час, коли їхня країна розв'язала жахливу війну на території суверенної держави, в той час, як економіка на болотах падає, світові санкції не дадуть їй відновитися, в той час, як градус пропаганди підвищується з кожним днем, а свобода слова стала недозволеною розкішю, в цей час молода людина пропонує найкращі умови життя в Росії, перераховуючи все те, чого тут вже давно немає. Високі заробітні плати, соціальну безпечність, в принципі, як ніякої охорони держави, в принципі. Тобто, тільки хороше можу їм пропонувати. Плохое пускай вони залишають у себе в прошлом. Але залишимо ці невиправдані фантазії, повернемося в реальний світ, в якому Росія – агресор, і тому запропонувати всі ті плюшки, про які говорить юний ура-патріот, вона просто не в силах. Ні чужим, ні тим більше своїм. Положення дуже тяжеле. То есть не просто российские семьи стали меньше есть, российские семьи голодают. Єдине, що тут може бути, це постійне биття чолом цареві. Уважаемый Владимир Владимирович, меня зовут Силка Иван. Я тоже иду в первый класс. Хочу сказать вам большое спасибо за то, что заботитесь о моем любимом городе Мариуполь. Першокласника змусили дякувати за Маріуполь бункерному маніяку. День знань на болотах перетворився на день брехні та цілковитого маразму. Крутий формат для всіх. Саме так назвав це дійство, коли діти стоять на колінах під гімн РФ і красноярський депутат. Тож, план виконали. На коліна точно поставили, тільки не тих, кого обіцяли. Родина, дай мені оружие! Строй призови меня, клянусь своей русской кровью, не дрогнет моя рука. Загалом початок цього навчального року на болотах – це як послання майбутнім поколінням про те, що нічого доброго та світлого їм очікувати не варто. У затопленому Уссурійську діти у прямому розумінні проходять тернистий шлях до знань. Якийсь зловісний Форт Буаяр у реальному житті. От сьогодні у нас 1 сентября, дітишки-школьники наші передвигаються на лодках. Ось лише деякі фрагменти, як характеризують темні часи для дітей та молоді у цій недокраїні. Обов'язкова наявність військової форми. У Нижньому Новгороді пішли ще далі. Вже до 1 вересня першокласникам в обов'язковому порядку видали військову форму. Нехай вже звикають. Выдали военную форму для всех, даже девочкам, которая на 100 размеров больше, и заставляют так идти на линейку 1 сентября вместо бантов и праздничной школьной формы. На святі на честь Дня знань звучать пісні шамана. І бородаті вбивці на дитячому святі теж присутні, а куди ж без них? Саме на них сьогодні має рівнятися підростаюче покоління.
Цікаво, хто цей герой війни? Може, новий радник з виховання у школі? Не дивуйтеся, з 1 вересня 2023-го такі мають з'явитися по всій ерефії. Деякі, особливо затяті голови регіонів, запропонували у радники з виховання ветеранів так званої спецоперації. Проєктовий герой. Ми починаємо програму обучення перших 200 ребят, ветеранів спеціальної воєнної операції, які або після ранення демобілізувалися, або контракт закінчився. Може бути, що багато з ребят в цьому для себе знайдуть пропозицію. Крім цього, з початку навчального року в деяких школах Великодуховної, а в найближчому майбутньому швидше за все у всіх, з'являться уроки початкової військової підготовки. Где-то детей будут учить управлять дронами, а в июне сообщалось о специальном для школьников курсе под названием «Курс молодого бойца», в который войдут основы тактической и огневой подготовки. Необхідність запровадження такого предмета чиновники РФ пояснюють так. Ребенок боится автомата, ребенок не знает, что такое граната, как ее кидать. Ну разве это нормальное явление? Так що не треба створювати ілюзії, дорогі батьки. Радянські пісні залишилися в минулому. Вичитати умножать, малышеня держать, учить в школі, учить в школі, учить в школі. Сьогодні тільки жорстка реальність, тільки хардкор. Ви розумієте, що пацифіст не буде захищати ніколи родину і стихотвореннями або кісточкою. Ніхто ніколи її не захищав і не захищить. Тим більше в наших умовах, коли вокруг все таке твориться. Ну, а відбувається насправді багато чого. Міністр освіти Кравцов почав за вказівкою зверху переписувати спочатку історію для старших класів, адже цих треба обернути у рашистську віру якнайшвидше. В. Путін підчеркував, ми не починали ніяких бойових дій, ми намагаємося їх закінчити. Блін, це учебник або фільм «Довод», де війна починається, щоб прекратити бойові дії? Що там далі пишуть, що Путін убив Немцова, щоб той жив, і посадив Навального, щоб він був свободен. А тепер погрожує взятися і за інші підручники. Но в течение следующего года мы планируем подготовить учебник по обществознанию. Потому что, когда мы посмотрели учебник по обществознанию, ну, фактически... Тоже много вопросов, да? Ориентация на вот эти псевдолиберальные ценности, на Европу. Черговый пропагандист в освіті Сергей Кравцов. Кто він? Он 20 лет был крупным чиновником в сфере образования. Несколько лет работает министром. В это время в России резко сократилось количество школ. В большинстве регионов оклады учителей остаются ниже минимального размера оплаты труда. В российских вузах были поставлены на поток защиты липовых диссертаций. Він постійний відвідувач заходів партії «Єдина Росія» і, звісно, в усьому відкрито підтримує Кремль і вбиває Росію зсередини. Поручення президента виконуємо, і ті сроки, які поставлені президентом, вони будуть виконані. Ну, у цьому ніхто вже не сумнівався. У освіті немає послідовної стратегії, реалізуються миттєві потреби. Ага, поверил. Ну и бредятина. По сути, учебник полностью повторяет передачи Соловьева и Скобеевой. Чиновники у Министерстве освіти змінюються досить швидко. Кожен реализує те, що на думку спало. Все начинается не с фактов, а с интерпретаций. Если вы любите свою родину, свой народ, то история, которую вы будете писать, будет всегда позитивна. Освіта – це бізнес, тому що на проведення заходів виділяються серйозні бюджетні кошти. Кстати, в прошлом году на патриотическое воспитание из госбюджета было потрачено 11,5 миллиардов рублей, хотя изначально закладывали на это 5. Звичайно, Кравцов, як і інші міністри і чиновники, розуміють, що лояльність Путіну треба доводити щодня. Адже тоді і при владі залишишся, і бонуси будуть добрими. В 2016 году, имея 5 квартир и дом, он получил субсидию в 16 миллионов рублей, как нуждающийся в улучшении жилищных условий. Звісно, жодного суспільного осуду ані покарання нинішній міністр освіти не поніс, на відміну від незгодних із політикою партії вчителів, яких виганяють з роботи. Або переслідування батьків, діти яких виступають за свободу слова і висловлюються на підтримку України. Странно лежить. Ми вже розповідали раніше в громадянській обороні про жахливу історію з життя родини Москальових. 12-летняя девочка из Тульской области нарисовала в апреле антивоенную картинку. Очевидная мысль ребенка заключалась в том, что убивать плохо, плохо обстреливать ракетами мирную семью. «Я против войны», — написала Маша. Учитель ИЗО тут же настучал директрисе. Директриса написала донос куда следует. Нічого не нагадує. 37-й рік. Сталінські часи оживають не у фільмах чи на сторінках книг, а ось поряд у повсякденному житті. Після цього протестного малюнку життя Маші різко змінилося. Прийшла поліція в квартиру.
Ну, забрали його. У цьому відео дівчинка говорить про свого тата, який виховує її сам, якого поліція, незважаючи на цей факт, відвезла в дільницю, залишивши налякану дитину саму в квартирі. Сотрудники поліції були в коридорі, дівчинка була одна в квартирі, папу вони вже увезли в Єфремов слідчий комітет. Його задержали на вулицю, привели домой, дівчинки там показали, що вони його задержують, і сказали, от, готовься, за тобою зараз приїдуть там органи опіки. 54-річного жителя Тульської області Олексія Москальова звинувачують у дискримінації армії. Свої політичні взгляди Олексій не скриває. І ще з 2014 року, сразу після анексії Криму, він публікував у соціальних сетях демотиватори з шаржами і прикол про Владимира Путіна і російську армію. Тоді Москальова оштрафували на 32 тисячі рублів, оформивши все як адміністративку. Але і на цьому від сім'ї не відстали. Спустя полгода в конце декабря к Москальовым в первый раз пришли с обысками сотрудники ФСБ. Тогда у него в вещах нашли 125 тысяч рублей и 3150 долларов. По словам мужчины, во время допроса в здании ФСБ его били головой о стену и о пол и спрашивали, откуда у жителя Тулы доллары. Гроші силовики забрали, а проти батька одинака було повторно порушено кримінальну справу щодо дискримінації армії. Чоловіка помістили в СІЗО, а Машу відправили до притулку. Это незаконно. Алексей имеет право забрать дочь домой. Журналист издания 7 на 7 позвонил в центр, где содержится девочка, и спросил, отпустили ли Машу Москалеву. В ответ сотрудник заявил, нет и не отпустят. Ну и попросил переставать о ней писать. Але про які закони та їхні виконання можна говорити в РФ? Тут діє лише один закон – придушити будь-який опір і незгоду на корені. Нет никаких признаков того, что отец не справлялся со своими родительскими обязанностями. Нет никаких признаков того, что ребенку что-то угрожало. Это просто чисто месть и издевательство за политическую позицию. Вот и все. Так що ось так сьогодні працює система освіти на болотах. Діти, які мають свою думку, повинні стати ізгоями, опинитися поза соціумом і бути максимально ізольованими від інших, аби не бути поганим прикладом і не заважати роботі кремлівських посіпак. Путин не строил себе замок и не оправдал страну. То, что он сделал Навальный, это мультик. Это компьютерная игра. Історія Маші Москальової, на думку Кремля та його пропагандистів, має послужити яскравим прикладом і бути повчальною у всіх сенсах. Але так, як вони хочуть, не виходить. Залякати, притиснути та заткнути роти всім неможливо. В Москве прогремела история Елены Жликер и ее дочки Вари. Московская пятиклассница в октябре выложила фотографию с надписью «Слава Украине» и написала что-то неосторожно в школьном чате. После этого ей занялись сначала учителя, а потом и комиссия по делам для несовершеннолетних. Дівчинці згадали, що вона неодноразово пропускала уроки о важном. За це її, а потім її маму, кандидата фізико-математичних наук, потягли до поліції. И вот эти их вопросы, которые касались в основном политики, СВО, социальных сетей, моих мыслей по поводу чего-то там, политических, каких-то общественных, они все время пугали тем, что если вы, допустим, не хотите телефон нам показать, мы сейчас у вас этот телефон отберем, вас посадим, ну, тут оставим, вот, в их прийомнике, а дітей нам придется отвезти куда-то еще. Сім'ю поставили на облік та зобов'язали спілкуватися нібито з психологом. Мне вот этого психолога, который ходит, представили его в тот первый день, когда они у нас обыск проводили, когда в полицию нас задерживали, представили его как сотрудника центра «Э». Потом он вдруг там через месяц оказался психологом. Але на думку мами Варі, таке ставлення держави до своїх громадян лише зміцнює віру в те, що вони думають все правильно про свою владу та країну. Этот случай, он наоборот в ней укрепил веру в то, что не все в порядке с нашим государством. І поки одні опираються системі, інші діти посилають листівки російським військовим злочинцям на фронт. Дорогие солдаты, вам пишет Андрей из Подмосковья. Мне очень нравится ходить в школу, где я узнаю много интересного. Та приймають участь у конкурсах, пов'язаних із воєнною тематикою. Я зобразила десантника. На его плечах пришиты шеврони. На одном плече российский флаг, а на другом буква Z. Студентів у спокої теж не залишать. И с этого года в вузах появится и станет обязательным предмет основы российской государственности. Ці основи розроблені за наказом бункерного діда, і в рамках цього предмета студентам показуватимуть правильні ролики про Росію. Багатомільйонний бюджет, звичайно, вже освоєно.
Русский мир многогранен и безграничен. Он объединяет множество стран, национальностей, различные обычаи, традиции, разные вероисповедания. В этом его сила, богатство и единство. Така собі чергова казочка від Кремля, за фактом цей русский мир зовсім інший, жахливий та нелюдський. Тут панує беззаконня, відсутність поваги до інших національностей і цілковита деградація на всіх рівнях. Президент нас, как будто місія, охороняє народ свой всегда. І як тут не згадати російське прислів'я, що посієш, те й пожнеш. Пропаганда, яка вбиває підростаюче покоління, яке надалі не дасть можливості розвинутися і самій країні. Кремль готує гарматне м'ясо для наступних битв, а російський народ покірно приймає правила гри і в своїй масі заплющує очі на те, що творять кремлівські людоїди з їхніми дітьми. Що буде з родиною кухаря Путіна, а точніше, нині покійного Євгена Пригожина? Если они останутся в России и будут под контролем спецслужб, то не факт, что они очень долго проживут. Санкции не діють. Чи як їх обходить кремлівська еліта? Думаешь, просто так, что ли, жопу голову выставляю в историях? Котелок-то варит. І як живуть сьогодні діти рашистських функціонерів? 5, 6, 7, 8. Хорошо. Діти – наше майбутнє. Але для російських олігархів та політиків ця фраза має і друге значення. Вони дійсно майбутнє для рашистських управлінців, наближених до Кремля, тому що завдяки підростаючому поколінню вони можуть зберегти свої криваві накопичення. Ну, ви знаєте, я скажу так, ми працювали, що називається, не покладає рук. Нещодавні розслідування «Української правди» та її журналіста Михайла Ткача показало, як діти російських функціонерів живуть у загниваючій Європі. Цей маєток в 20 хвилинах від центру Лондона тісно пов'язаний з донькою Скотча. Андрій Скотч – депутат Державної Думи Росії, власник одного з найбільших у світі виробників залізної руди. Елітна нерухомість, дорогі машини, розкішне життя, некриваві гроші. Дуже добре. Суворі санкції потихеньку відступають. Хтось намагається не висовуватись, як, наприклад, син Володимира Лісіна, російського олігарха, який виконує замовлення для рашистської оборонки, заміський особняк в елітному передмісті Лондона. Одного разу нам таки вдалося побачити чоловіка, який використовує і машину, і маєток. В інтернеті немає жодного фото цього сина російського олігарха, тому ми не можемо стверджувати, що цей чоловік точно Юрій Лісін. Відомо лише, що син Лісіна, який був зареєстрований за цією адресою, народився у 1984 році. А це означає, що наразі йому має бути 39 років. Схожість батька та ймовірного сина, якого вдалося зафіксувати журналісту, очевидна. І таких втікачів тільки в одному Лондоні та околицях достатньо. Ви як представник російських еліт, який хоче залишитися жити в Лондоні. Я не даю інтерв'ю. Мені здається, було б правильно вам зайняти сторону і продемонструвати публічно свою позицію, тим більше, що ви намагаєтесь зняти санкції, артикулюючи, що ви осуждаєте дії Росії. Я не даю інтерв'ю, вони 100% за війну і постійно нагадують про це, погрожуючи світові. Що це? Объявление войны Российской Федерации. И уже в этом случае все наши средства, ракетные и прочие, полетят в Бундестаг, в офис канцлера и так далее. Але водночас не поспішають своєю кров'ю та потом довести вірність батьківщині, як і не поспішають відправляти на безглузду війну своїх нащадків, у той час як інших синів, братів, чоловіків та батьків відправляють помирати за вигадані цілі Кремля. Мир зміниться. Сьогодні громадянська оборона освіжить у пам'яті імена рашистських чиновників вищої ланки, які власним прикладом довели – життя народу для них – ніщо. Головне, аби царське життя було у їх власних дітей. Ми завжди об цьому говоримо. Воїн апокаліпсису Дімон Мідвіголік загрожує Заходу, але свого сина як захисника батьківщини він не бачить. Нехай краще під батьківським крилом посидить у рідній партії, так спокійніше. Я поздравляю з вступленням. Спасибо. Головний оленяр і недомаршал країни теж непогано влаштував своїх дітей.
А їх у нього від різних дружин вистачає. Від першого шлюбу діти при ньому. Старша дочка Юлія Шойгу – важлива шишка в МНС. Друга донька Ксенія – голова Федерації триатлона Росії та дружина недоблогера. Як же повезло з її папіком, жизнь удалась. Для мене це було основне. Від любовного союзу зі стюардесою МНС Оленою Шабуновою у Шойгу троє дітей. Двоє хлопчиків та одна дівчинка. Всі вони навчалися в елітній школі «Президент» на Рубльовці, де навчання за кожного обходилося войовничому татові у 2 мільйони рублів на рік. Це важлива цифра. Діти вивчилися за гроші російських платників податків, але, як з'ясувалося, пов'язувати своє життя з Росією не поспішають. Не виходить на русском. Как бы не пробував. А пробував? Пробував, чесно. Не нравится. Ні, самому не нравится, і оно не йде. Как бы мелодія, вона вже подразумевает, как будто бы англійський текст. Мені так проще виражати вообще свої мысли і доносить то, що я хочу донести. Це син Шойгу. Это Данила Сергеевич Шабунов. Или певец Шеба. Шеба Сингер, как он сам себя называет. Співак-початківець цілком собі призовного віку навіть пісні писати російською не може. Годі й казати тоді про те, що пропонує, якщо так можна це назвати, його батько іншим хлопцям такого ж самого віку. Вот эти вот граждане в данный момент оформили мне только что повестку около входа в метро Первомайское. Возьми, и дает ее мне в руки. Вы уже все задолбали своей войной. Позабирали всех мужиков, всех ребят. Уже половина попохоронили мы, зятя, брата, всех на свете уже, блядь, один остался. Він подружує зі своїм, господи пробач, продюсером, вигадуючи нові хіти на курортах. Touch me like that. Touch me like that. Знімаєте, випускає свої низькопробні кліпи, тоді як за вказівкою його баті бомбардують українські міста. Всі наші біди, всі повернуться к ним. Гинуть тисячі невинних людей, а молодший Шойгу співає кавери, робить смузі та живе життя. Easy come, easy go. That's just how you live. Oh, take, take, take it all, but you never get. Ох, вже ці блогери, з ними нічого приховати від народу неможливо. Але нещодавно сім'я недоміністра війни втратила одного такого інтернет-солдата. Ну, на самом деле, ми не знаходимо столько времени, поскольку ми достаточно давно уже не являємося парой, но при этом являємося партнерами и очень близкими друзьями. Поэтому, на мой взгляд, и Милана, и работа, и поездки, и все остальное, Вот. Но, конечно, не пара, потому что невозможно в таком объеме работы действительно себя найти. Чи вірите ви в цю постановку? Або поставимо питання інакше. Нічого не нагадує. Вся моя діяльність, вся робота зв'язана з публічністю, з абсолютною публічністю. Кому-то це подобається, кому-то ні. Але є люди, які совершенно з цим не совместимі. От Людмила Олександровна відстояла вахту 8 років, вже 9, навіть, 9 років. Так що, в общем, це спільне рішення. Так, це прямо як під копірку здерта постановка із театру після балету. Да, я присоединяюсь к Славе Владимиру Владимировичу. Можно сказать, цивилизованный развод. У меня, естественно, друзья уже давно. Не было это прямо вот сейчас мы таки приняли это решение. Это уже было несколько месяцев назад. Але навіщо це треба було повторювати саме так, та й взагалі робити це? Мабуть, сім'ї Шойгу треба було позбутися проблемного зятя-блогера, який надто дражнив громадськість своєю активністю. То він лайк Дудю поставить, то зет патріотів образить, то до недружньої країни поїде у розпал війни. Сначала недоброжелатели обнаружили его лайк под антивоенным постом Дудя. В нем Дудь называл действия России бессмысленными, а войну кровавой. Потом в переписке с подписчицей в Инстаграме Столяров уже сам упомянул, цитирую, «зет-быдло», к которому не хочет иметь отношения. Загалом нині покійний Пригожин до Столярова мав особливу неприязнь. І при кожній нагоді горе зятька Шойгу згадував. Как может зять Шойгу поехать в Арабские Эмираты и своей попочкой трясти? Понятно, что сквозит голубизна, такая крепкая голубизна. Ну ничего страшного, это их там выбор семейный, мне как бы наплевать. Дети элиты, в лучшем случае, они свои, извиняюсь, хлебальники закрыли. А некоторые из них позволяют себе еще определенную публичную, достаточно жирную, беспечную жизнь.
А не до міністру, який завинив перед Кремлем і Путіним, тільки цього ще не вистачало. У нього дочка військові музеї в Кронштадті відкриває і гонки героїв організовує. Тут ми бачимо вже свою компанію, і це зона, яка присвячена зв'язі. Тут ми говоримо про війни, тут, опять же, буде зона інтерактива. Ну, точніше, вона вже є, де можна буде посмотреть про великі сраження і прочитати. Тож офіційно і привселюдно позбулися небажаного елемента. Навіть молодша Мізуліна, яка завідує інтернетом на болотах, відмовилася від участі в спільному проєкті, який їй запропонував Столяров. Мол, ее подписчики советуют ей не делать никаких проектов со Столяровым. Цитирую, судя по всему, патриоты нашей страны относятся к этому человеку резко отрицательно. Посмотрела ряд его публикаций, они вызвали у меня вопросы, мягко говоря. Конец цитаты. Можна сказати, що надто багато громадського тиску та осуду цього року навалилося на велику родину Шойгу. Напевно, прикро йому було до сліз, адже інші політичні діячі та олігархи почуваються куди щасливіше. Або принаймні їхні діти так точно. Все, що ми хочемо. Ось, наприклад, донька єдинороса Кононова, який отримав медальку від Міністерства війни, любить бувати на Філіппінах. Екатерина Кононова вряд ли думает о людях, которые погибли из-за ее отца, когда отдыхает на Филиппинах. Она там совсем была недавно, в июне этого года. В ее инстаграме опубликовано несколько снимков с геотегом Баракай. Это небольшой тропический остров на Филиппинах с прекрасным белым пляжем и прозрачной водой. А вот и сама Екатерина Кононова, которая радостно сидит на пальме возле пляжа. Екатерина також любить проводити час у Дубаї. Щоправда, а хто ж із дітей російської еліти не любить Дубаї? Так Шойгу. У нас в стране невероятное количество очень-очень болеющих за страну. Діти ще одного єдинороса Ірека Богославського теж вважають, що краще відпочивати не на просторах неосяжної, а десь подалі від розв'язаної бункерним дідом війни. Карина Богославська, судячи з її інстаграму, любить Мальдіви, Іспанію. А щоб іспанське сонце не напекло голову, дочь єдинороса надела панамку Жакмюз за 110 євро. І очки Балансіага за 400 євро. А от тут у Карини очки той же марки, но уже за 600 доларів. А вот еще платье французского бренда за 420 евро, то есть стоимостью одной зарплаты регионального учителя в России. Молодший брат Карины Тимур Богуславский – молодой гонщик, звісно, не на танках Т-34, а на західних авто. И знову все в тій самій ненависній усьому російському світу загниваючій Європі. Совсем недавно он выиграл заезды во Франции, Великобритании, а прямо сейчас в эти дни находится в Бельгии. Ну, то есть в тех странах, куда его отец въехать не может. Дорога для него туда закрыта. Тож те, що не можна батькам, можуть спокійно отримати їхні діти. Виходить, у їхній системі координат вони не дарма прислуговують кривавому режиму. Адже їхнім дітям все сходить з рук. І якщо прізвище депутатів Держдуми Кононова та Богуславського ви, напевно, навряд чи чули до цього моменту, уявляєте, що можуть собі дозволити діти більш відомих рашистських політиків, наближених до кремлівської годівниці? Да сука, вам як не стидно? Голова Сбербанку Герман Греф, який сьогодні перебуває під санкціями, звик жити красиво і ні в чому не відмовляти своїй родині. Політ в Намібію на власному літаку та сімейну подорож підтверджує особистий фотозвіт його дочки Марії у соцмережах. Вот, например, она делится в Инстаграме фотографиями с сафари. Здесь и зебры, и жирафы, и еще много-много разных животных. А вот на этой сторис Мария Греф показывает, как выглядит их скромный семейный ужин. Огромный стол посреди пустыни с видом на Африку. На столе тара со льдом, где охлаждаются несколько бутылок элитного шампанского. Ось кому справді буде не солодко зараз, так це сімейству Пригожина. Они живые свидетели создания этой бизнес-империи, которая создавалась, конечно же, не Пригожином, создавалась Путиным. А Пригожин здесь был такой, знаешь, ЗИС, председатель фунт, которому просто давали возможность из костра таскать каштаны и выполнять те поручения, которые ему Путін осторожно на ухо там шептав при їх личних встречах в Кремлі, в Новоогарьові і так далі. Те, що могла собі дозволити ця сімейка, коли їхній тато, всеросійський шеф зеків та інших упорів був у фаворі, важко і уявити. Гігантські деньги, які Путін давав Пригожину. Деньги, на які совершались ужасні преступления в Україні. І деньги, на які Євгеній Пригожин вів розкошний образ життя. Дорогі готелі, і це не тільки про відпочинок. Діти Пригожина ними володіють. А конкретно його молодша дочка Вероніка, яка є єдиним власником відомого петербурзького готелю Red Stars Hotel. Я сижу, курю на балконе. Я купила себе охуенные сережки. Вот. Сижу, курю. Как у вас дела? Как там в России? Холодно, наверное, да? Ладно. Я завтра возвращаюсь уже, поэтому...
У її телеграм-каналі багато подібного. Щоправда, зараз, зі зрозумілих причин, вона зникла з поля зору. І навіть не прилетіла з мамою на похорон свого батька-бандита. Когда, по ідеї, вони повинні були примчатися, лить сльози, там, опознавати і так далі, а опознавати приїхав один із командирів ЧВК «Вагнер», а не сім'я. Говорить це, ну, в першу чергу, звісно, об відносинах. Для них Євген Пригожин – це грошовий мішок. Все літо жінки були активно зайняті собою. Відмінному відпочинку не завадив навіть, як його назвали у Кремлі, пригожинський заколот. Летали вони відпочити на хороший курорт. Літо все ж... А де вони були? В Дубаях чи де? Ну, вони переміщалися несколько раз. Їх замічали і в Індії, і ще на двох курортах. Отдыхали, розуміли, що все це буде продовжуватися, імперія буде Пригожина работать, приносить им деньги на очень красивую, роскошную жизнь. Будут они продолжать владеть отелями, дворцами, виллами и в России, и за рубежом. Но сейчас все как раз начнет происходить в обратную сторону. Сьогодні рідня в минулому головного вагнерівця швидше за все розуміє, що в РФ їм краще не повертатися. Адже це може бути дорогою в один кінець. Впереди у них очень печальная судьба. И на их месте, честно скажу, я бы, наверное, им бы порекомендовал уехать в какую-нибудь цивилизованную страну, имея возможности визы. Они не могут, они под санкциями, и та, и другая. Его, ну, тем не менее, попробовать куда-то вырваться, потому что они знают очень многое. Они являлись собственниками целого ряда компаний, через которые Пригожин помогал Путину выводить деньги из бюджета Российской Федерации, обналичивать и направлять вот эти наличные кэш на оплату наемников. Они в этом, кстати говоря, соучаствовали. Як і багато інших. Так що всі ці кремлівські посіпаки повинні, як ніхто, розуміти, що тільки-но вони стануть непотрібні Кремлю або наважаться заради збереження своїх капіталів і повернення до нормального життя піти проти бункерного діда, краніки будуть одразу перекриті. І єдине, про що вони зможуть думати, це як сховатися від розплати тирана. Звісно, абсолютно уверен в этом даже.